Північно-Атлантичному альянсу 60. 4 квітня 1949 року 12 країн підписали у Вашингтоні документ про створення організації, що повинна була захистити країни Західної Європи на випадок агресії з боку Радянського Союзу. До збройного конфлікту ніколи не дійшло, і тому Альянс вважає свою початкову місію виконаною. Але якщо 60 років ворог був чітко окреслений, то сьогодні організація намагається розв'язати більшість світових проблем. Від втримання миру в Афганістані до збереження енергетичної незалежності країн Європи. У травні 45-го радянські та американські війська зустрілися на Ельбі. Пройшовши через всю Німеччину, союзницькі війська об'єдналися у самому серці Третього Рейха. Друга світова скінчилась. А тепер на березі Ельби кульмінаційний момент цієї війни – довгоочікувана зустріч східних та західних союзників. Втім, через 4 роки розв'язується інше протистояння – холодна війна. Епіцентром конфлікту стає Берлін, який опиняється під повним контролем Радянського Союзу. Сталін ізолює місто. У 49-му інша перемога радянського блоку. Америка втрачає монополію на атомну потугу. Радянські фізики створюють ядерну бомбу. Відтак, відчуваючи загрозу з боку радянського блоку, США та Західна Європа об'єднуються у Північно-Атлантичному альянсі. Мета – недопущення Третьої світової. 12 країн збираються у Вашингтоні, де підписують статут альянсу, зазначивши у преамбулі його місію – захистити свободу, спадок та життєвий устрій їх громадян, забезпечити стабільність у Північно-Атлантичному регіоні, зберегти мир та безпеку. Першим генеральним секретарем організації став тодішній президент США Двайт Ейзенхауер. Вперше в історії людства ми об'єднуємо зусилля заради підтримки миру, а не ведення війни. Наша надія, що за підтримки наших громадян та з Божої волі цей союз буде успішним. Відтак, 40 років НАТО перебувало у стані готовності у разі, якщо виникне необхідність захищати союзників від можливої атаки. Дейна Алін, експерт Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, вважає, що свою місію НАТО виконало. Найбільшим успіхом було те, що західним країнам вдалося вистояти разом, підтримуючи весь цей час належну форму, зберігаючи цілісність західного світу. Втім, східний світ за цей час пережив кілька потрясінь. Спалахи протестів у східній Німеччині, революційні події в Угорщині, праська весна у Чехії – все миттєво подавлене Москвою. Відтак, з падінням Берлінської стіни у 89-му холодна війна фактично закінчується. Кордон між Заходом та Сходом починає стиратися. 50-та річниця НАТО затьмарена подіями у колишній Югославії – найбільшого військового конфлікту з часів Другої світової. Деякі експерти вважають, що Альянс цього випробування не витримав. НАТО та й Захід загалом відреагували занадто повільно. Коли вони почали операції, то діяли ефективно. Після розпаду Радянського Союзу НАТО міняє обличчя. Нові члени – нові завдання. Кордон колишнього східно-західного протистояння наближається до самої Росії. Сьогодні, у 60-ту річницю, контингент НАТО перебуває в Афганістані, однак ресурси Альянсу виснажені. У намаганні довести його актуальність, країни-члени у список завдань організації включили такі питання, як кліматичні зміни, міграція, енергетична безпека. Саме питання оновлення місії та нової стратегії і були одними з головних на цьогорічному саміті у Страсбурзі. Що нам треба робити далі? Чи боротися з кіберзлочинністю, чи вирішувати питання енергетичної безпеки? Як далеко НАТО має розгортати свої операції? Хто буде наступним партнером та якими будуть наші відносини? За 60 років свого існування 12-членний Альянс перетворився на могутню організацію, що включає 26 країн. Чи продовжить блок своє поширення, чи приєднається до нього Україна та Грузія? Ці питання залишаються невирішеними, оскільки зумовлено багатьма факторами. З одного боку, гострі заперечення Росії та відсутність 100% згоди на приєднання серед населення самих країн. З іншого – невизначеність НАТО щодо свого власного майбутнього.